Наше військо знищило командний пункт однієї з армій ворога. Це, ймовірно, означає знищення кількох московських генералів. Про це повідомив радник голови Офісу президента Олексій Арестович. Це значний успіх, оскільки означає тимчасову паузу і дезорганізацію ведення ворогом боїв, укотре з найкращого боку себе проявили українські повітряні сили, наголосив Арестович. Упродовж попередньої доби знищено 10 повітряних цілей, 5 літаків, 2 вертольоти, безпілотник та крилаті ракети ворога. Ворог, розуміючи, що він не може отримати перемогу ані в повітрі, а на землі, вдається до традиційних своїх засобів ведення війни. Перше – це руйнування цивільних об'єктів і терор мирного населення. Так, як ми з вами бачили вчора в Маріуполі, де накрили міста сховищ громадян з дітьми. Втрати зараз уточнюються, але цей міжнародний злочин викликав вже величезний резонанс у світі. І зараз світове співтовариство надасть свою відповідну реакцію і вживе, я сподіваюся, певних заходів. Москва посилила свої інформаційно-психологічні операції. За словами Арестовича, вони полягають у поширенні маніпуляцій про нібито поступки з боку української влади. Я хочу вам нагадати, що принципова позиція президента України залишається в тому, і полягає в тому, з його слів, які він надав в численних інтерв'ю і офіційних заявах, що Україна має бути визнана в міжнародних кордонах станом на 91 рік. Це перше. Друге, все, про що ми домовимося, має бути краще, ніж до війни, тому що навіщо тоді були жертви українського народу. Тож, вам нема про що хвилюватися. Ми піклуємося тут і про державу, і про народ, тому що ми є з вами, держава і народ, і ніколи, прописом ніколи не здамо наших національних інтересів. У Києві рештки збитої російської ракети влучили у багатоповерхівку. Одна людина загинула. Це сталося близько 5-ї ранку. На житловому масиві Позняки у Дарницькому районі столиці повідомили у Державній службі надзвичайних ситуацій. Рятувальники установили, що внаслідок падіння залишків збитої російської ракети сталося руйнування конструкції будинку на 16-му та технічному поверсі, а також займання у квартирі на 16-му поверсі. Рятувальники евакуювали 30 людей, 3 постраждали. Окупанти, йдіть додому, та Бердянськ – це Україна. Такими словами жителі Бердянська звернулися до загарбників на багатотисячному мітингу у центрі тимчасово зайнятого ворогом міста. Тисячі хоробрих, мирних людей вийшли проти озброєних російських військових. І сказали їм усе, на що вони заслуговують. Це дуже важливо. Важливо, знаю, складно. Але важливо і те, що вони почули від наших людей, в тому числі і російською мовою, чітке і однозначне. Окупанти, ідіть домой. Складіть зброю та матимете шанс вижити. Такими словами президент України звернувся до російських солдатів, яких кинули на окупацію нашої держави. Володимир Зеленський зазначив, що російські війська зазнають таких втрат в Україні, яких не було ані в Сирії, ані в Чечні, та навіть у радянських військ в Афганістані. Если ваша война против украинского народа будет продолжаться еще, мамы России потеряют больше детей, чем в афганской и чеченских войнах вместе взятых. Зачем вам это нужно? Каждый российский солдат, который сложит оружие, получит шанс. Шанс выжить. Я обращаюсь специально к ним, к срочникам, которых бросили в котел этой войны, чужой войны. И к остальным российским солдатам, у которых еще работает инстинкт самосохранения. Сложите оружие. Так лучше, чем погибнуть на поле боя, на нашій землі. Згадав президент і про ініціативу України створити новий оборонний союз Ю-24. Він має об'єднати країни, які готові приборкати будь-якого агресора, і зробити це не за місяці і роки, а упродовж доби. Із такою ініціативою Зеленський уже звернувся до Сполучених Штатів та інших країн.
Ми не можемо більше довіряти існуючим інституціям. Ми не можемо сподіватися на те, що бюрократи в міжнародних організаціях зміняться так швидко. Тому ми повинні шукати нових гарантій, створювати нові інструменти, брати тих, хто має хоробрість, робити те, що вимагає справедливість. Ми вже довели, що можемо робити історичні речі. Історичним кроком глава держави назвав і приєднання України до єдиної енергетичної системи Євросоюзу. Відтепер перетікання електроенергії між Україною та об'єднаною Європою стало доступним, а з Білоруссю і РФ – неможливим. Після 6 днів неволі вдалося звільнити міського голову Мелітополя. За повідомленням Офісу президента Івана Федорова, який відмовився співпрацювати з ворогом, вдалося звільнити з полону окупантів в обмін на 9 російських солдат-строковиків. В розмові з президентом мер міста заявив, що готовий невдовзі взятися за роботу. День-два восстановиться, после этого готов выполнять любую вашу команду, чтобы День Победы наш наступил значительно скорее. И Мелитополь вернулся. Украинский флаг, который эти пидорасы сняли, пока меня посадили. 100%. Ну, 2 дня мы тебе не обещаем, Вань. Хорошо. Я даже Ты молодой ничего. хлопец, за 1 день восстановишься. Мы очень счастливы, что тебя забрали. Очень счастливы. Не удается пока всех забрать, блокируют они бессовестные, как ты их назвал, ну, вот этим словом. В общем, ну, мы поняли. Я прошу прощения, это Нет, вырвалось. нормально, вырвалось на... Смотри, я тебя полностью поддерживаю, просто не все могу себе позволить. Іван Федоров подякував усім жителям Мелітополя, які, попри погрози загарбників, постійно виходили на його підтримку та проти російських окупантів. Мы свободный народ, мы украинцы, мы мелитопольцы. У нас так принято отстаивать свои интересы громко. Я хочу поблагодарить всех вас за поддержку. Каждый день, находясь в информационном вакууме, находясь в изоляции, я чувствовал, что вы за меня боретесь и сражаетесь. Мы абсолютно скором будущем поднимем наш украинский флаг над центральной площадью Мелитополя. А те, кто его снимали, абсолютно точно уже не будут жить в нашем прекрасном городе. Окупанти вкотре вдарили з важкої артилерії та авіації по беззбройних жителях Чернігова. Сильних пошкоджень зазнав гуртожиток. Загинула ціла родина з 5 людей. Із-під завалів будівлі рятувальники дістали 3 дітей. Хлопчик та дівчинка, двійнятка по 3 рочки. Старша сестричка – 12 років. Та їхні батьки повідомляють у Державній службі надзвичайних ситуацій. Поліцейські допомагають евакуйовувати постраждалих до шпиталів. На місці також працюють чернігівські слідчі, які фіксують усі обставини чергового воєнного злочину Росії. Намагайтеся усіляко уникати служби окупантам, а якщо не вдасться, намагатися перейти на бік України. Про це заявив міністр оборони Олексій Резніков у зверненні до жителів тимчасово окупованих Донбасу та Криму. Він наголосив, що ви є громадянами України. Призов до своєї загарбницької армії – один із багатьох воєнних злочинів, які коїть Росія. Тим, хто не став колаборантом і не вчинив злочинів, нічого не загрожує, зауважив Резніков. Якщо зараз вас насильно мобілізують до російського війська, міністр оборони закликає робити усе, щоб не потрапити на фронт. Якщо ж цього не вдасться уникнути, шукайте спосіб негайно перейти на бік української армії. Це дозволить уберегти своє життя, додав Резніков. І ваші дохли. По 50 тисяч рублів штрафу. Таке покарання від окупаційних суддів дістали 2 жителів Сімферополя, які виступили проти російського вторгнення до України. Це, на думку окупантів, є нібито дискредитацією використання російських збройних сил. А чоловіки, мовляв, ще й публічно закликали до припинення війни. Нагадаю, 7 березня за таким самим звинуваченням окупанти покарали жителів Сімферополя, Ялти та Феодосії. Штрафи склали 50, 35 та 30 тисяч російських рублів.
На карту поставлені цінності свободи та права нації визначати своє майбутнє. Із такими словами президент Сполучених Штатів Джо Байден підписав документи, за якими Україна отримає зброї іще на $800 мільйонів. Пакет допомоги включає 800 засобів ППО більшого радіусу дії, 9 тисяч протитанкових комплексів, зокрема «Джевелін», а також 7 тисяч одиниць стрілецької зброї, 20 мільйонів боєприпасів та 25 тисяч комплектів бронежилетів та шоломів. Джо Байден додав, що військова допомога Україні триватиме і надалі. Putin is inflicting appalling devastation and horror. Путін завдає Україні страшних, жахливих руйнувань, бомбардує багатоквартирні будинки, пологові відділення, лікарні. Я маю на увазі це боже жахливо. Я говорив про це з нашим командувачем. Ось позаду мене стоїть генерал Міллі. Я вважаю дії Путіна просто огидними. Ми бачили повідомлення про те, що російські війська тримають у заручниках сотні лікарів і пацієнтів у найбільшій лікарні Маріуполя. Це звірства. Це викликає обурення у всього світу, і світ єдиний у підтримці України та рішучості змусити Путіна заплатити дуже високу ціну.